Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми у церкві Воздвиження чесного животворящого Христа та маємо можливість поговорити з отцем Ярославом про сьогоднішнє свято. Тож, отче Ярославе, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішнє свято, чим воно є особливим? Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі брічани! Коли ми говоримо про свято Різдво Івана Хрестителя, одного з найбільших народжених жінками, як сказав Господь наш Ісус Христос, то десь у моїй уяві християнського мого світогляду перше, що наголошується на народження. Народження нового життя. І ось коли ми продивляємось Євангелія від Луки, перший розділ, ми бачимо родину. Родину священника Захарія і Єлизавети. А звичайно, коли вони одружилися, вони, як всі звичайні люди, бажали мати дітей. І в тому старанні вони змагалися, молилися і вели добре життя. Саме тому і євангеліст Лука, який описує в першому розділі, про них, що вони були обидвоє справедливі перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Я в думці собі думаю, оце їхнє бачення, їхня молитва, їхній стан, який вони мають перед Богом, тобто їхній зв'язок з Богом. А тепер, коли ми подивимося на цю родину, що була священичою родиною, вони жили, і Захарія служив у храмі, були знаними, бо як священника родина були знані. Але вони мали одну справді важливу проблему. На цю проблему звертали люди, не тільки в той час, постійно звертали до того часу, звертають нині, що родина не має дітей. І коли родина не має дітей, люди по-різному думають. Ага, вони не благословенні, вони мають, несуть якусь кару. І десь ота людська любінія, вона і зовсім є інакша, як Божий погляд. Тому в сьогоднішньому святі такий акцент віри в народженні Івана Хрестителя є для родин теперішнього нашого часу, щоби ті родини, які очікують дітей, які очікують рік, три, п'ять, шість, і лікарі інколи не дають визначення, кажуть, є можливо мати цю дитину, чи навіть кажуть, не можуть мати, так? Щоб мати такий стан, виконувати заповіді Божі і накази Господні бездоганно. Це є життя родини і приймати Божу волю для свого життя. Вони дожили певного віку, і в них втратилися надії. Нинішня така подія в народженні Івана Хрестителя була передумова, коли архангел Гавриїл явився Захарії у храмі і сказав, що не бійся, Захарію, твоя молитва вислухана. Це значить, вони молилися в тому намірі. Жінка твоя, Єлизавета, породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Імануїл. І що саме цікаво, з народження любої дитини, хлопчика, дівчинки, внука, внучки, сина, донечки, і в народження нового життя, і буде тобі радість, веселість, і багато з його народження радітиме. Так архангел говорить, так і в кожній нашій народженій дитині є та радість. І що саме сказав Захарія до ангела? По чому я це знатиму? І я бо старий, і жінка моя на схилі свого віку. Справді, Захарія сказав природні речі, що вони, проживши своє життя, очікували, молилися і ніколи не нарікали. Мали судження про них людей негативне. І тут каже, я старий і жінка похилого віку. Архангел Гавриїл каже, я стою перед Богом, і мене послано, щоб говорити з тобою.
І ти замовкнеш і не зможеш говорити аж до того дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив. Ось так інколи буває в нас в житті, що ми звертаємо справді свою увагу на житейські наші речі, так? І думаємо так по-природньому, але є надприродня Божа сила, надприродне Боже благословення, як і в цій родині сталося, ну, по-природньому Захарій священник не повірив. І він замовк у храмі, коли він вийшов з храму, люди побачили, що щось сталося. Тому я десь би в тому контексті сказав до родини. Завжди приймайте Божу волю, яка вона нам дається. Промолюйте в своєму житті ці моменти вашого бажання мати дітей. І щоб Господь поблагословив кожний добрий наш намір. Я би хотів ще десь у цьому аспекті сказати ще один момент, коли Єлизавета вже завагітніла, і пише євангелист, що вона таїлася 5 місяців. Тобто вона була в тому віці, що встидалася, але люди то бачили. І виходить той момент, коли на наш погляд тодішнє дійство у старозавітній церкві, так, було назвати ім'я, обрізання в нашому християнському теперішньому житті на хрещення. Ось і в роді багатьом з наших родин так само є, от дають імена дітям, внукам, які були в родині. Так само було в Захарії. Єлизавета сказала, як назвати дитину. Всі кажуть, а як же, та ніколи у вас не було Івана? А чому не Захарій? І коли дали табличку, він написав Іван Захарій, відкрилися уста. Люди здивувалися, люди навіть злякалися, чутка пішла. І саме цікаво. Підсумку, коли той був розглас такий, коли було це таке святкування, така радість, люди всі казали, а що буде з того дитятки? Тому звертаюся до вас, звертаюся до всіх, так? От одне таке запитання. Коли народилася ця дитина? Коли ми хрестимо у Божому храмі, даючи його ім'я, перше вибираємо доброго небесного заступника. Як сьогодні, у цьому періоді часу, хто народжується, ну, покровителем є Іван Хреститель. Але десь моя думка доходить до тої такої точки, а що буде з тим дитям? От кожна родина народилася, і так собі батьки молоді думають, а що буде з нашою дитиною? А ким вона виросте? А якою вона буде? А як вона буде мати свою життєву дорогу? І десь от в прикладі Івана Хрестителя є той такий досвід і навіть наука для нас, теперішніх родин, який би послужив такою доброю порадою. Що хочу ще сказати в такому аспекті, сьогоднішній день Святого Івана Хрестителя, я хотів би привітати усі християнські родини, хто очікує дітей. Є дуже гарні молитви, що Бог дарував у таїнстві подружжя нам дар життя, нового життя. Знайдіть ці молитви і моліться разом. Чоловік і дружина. Коли ви маєте, отримали як дар вже дитинку, старайтеся родиною, чоловік і дружина, дитина в колясці, та на ліжечку чи на руках, сказати: Господи, благослови нашу родину, мою дружину, нашого синочка чи донечку, і мене. І молитися, чи наш поговориться дім. А для вас, усіх іменинників, обов'язкова молитва, хто носить ім'я Іван чи Іван. Мати таку молитву. Святий Іване Хреститель, молися за мене. Святий Іване Хреститель, молися за мене. Святий Іване Хреститель, молися за мене. Ось такі мої думки, які я сьогодні поділитися з усіма вами і дати відповідь на таке ваше запитання. Ми дякуємо тобі, Ярославе, за цю теплу зустріч, за цю приємну розмову і бажаємо всім вам провести це свято в сімейному колі. Thank you.